З нами Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Раді бачити, як завжди, на зв'язку з нашою студією. Говоримо про місцеві вибори у Туреччині. Як ви загалом оцінюєте перебіг цих виборів і ось ця явка у 78,5%? Наскільки це багато для Туреччини? Ну, безумовно, це висока явка для будь-якої країни. Зараз і для нас теж. У нас вже років 15 спостерігається, ну, останні роки, безумовно, в зв'язку з війною, зниження явки виборців. А в Туреччині явка достатньо висока. Я думаю, що це відображення загострення політичної боротьби. В Туреччині не зараз, а ще років 10 тому почав виникати розкол, політико-ідеологічний розкол, от як зараз, між партією кемалістів, прихильників політичного курсу Кемаля Ататюрка, світської Туреччини, і прихильників Ердогана, прихильників неоосманізму. Це розкол між прихильниками більш сучасної, більш світської Туреччини і прихильниками такої, я б сказав, більш ідеологізованої, більш ісламської моделі розвитку і менш демократичної. Але тим не менш, от результати цих виборів засвідчили, що на відміну від Росії, в Туреччині існує справжня демократія. До речі, це певною мірою продемонстрували і минулорічні президентські вибори в Туреччині. Там опозиції, ну, трохи не вистачило. А зараз вони додали. Я думаю, тут ще один чинник спрацював. Зміна поколінь. Туреччина – країна, де висока народжуваність і це більше і більше молодих людей. Серед молоді, особливо в великих містах, більше прихильників кемалістів, а не Ердогана. Модель Ердогана для молоді – це модель минулого, це повернення в минуле. А вони хочуть майбутнє, вони хочуть більш відкритого, більш такого секулярного світу, з більшістю можливостей. Вони вже звикли до цього і не хочуть це втрачати. І от це теж продемонстрували результати місцевих виборів. Ну і безумовно, вагомим чинником стала економічна ситуація. Вона і минулого року вдарила по Ердогану, але не критично. Дозволили йому залишитись при владі. А от зараз економічна ситуація, вона проявилася негативно для правлячої партії, для самого Ердогана. Виборці, от тут якраз, я думаю, менше було обмежень. Вони не захотіли миритися з нинішньою соціально-економічною ситуацією і проголосували проти того курсу правлячої партії, як партії Ердогана, який привів до нинішніх економічних проблем. Але все-таки ще рік тому, хоч і з невеликим відривом, все-таки Ердоган вів. А тепер уже фактично пройшло не так багато часу і виходить, що дійсно змінилися політичні погляди у людей. Це тому, що тепер молоді більше може, ось цих кілька відсотків, це саме на молодь ви їх віддаєте, так? Да, ну якщо вже є такі дані, де порівнюють загальні результати голосувань в відсотках, ну це не зовсім коректно. Все ж таки це місцеві вибори, да, місцеві чинники впливають, але все рівно порівнюють в відсотках. І навіть по цьому показнику опозиція перемагає. Не з великим відривом, але перемагає. Дійсно, баланс сил міняється. Ну, і я думаю, що і сам Ердоган це відчуває, і тому заговорив останнім часом про те, що це його останній термін при владі, що треба, скажімо так, оновлювати владу. Я думаю, що, можливо, він відчуває, що, знаєте, вже бензину в моторі менше, в різних сенсах тієї метафори. Тому, да, безумовно, от рік нібито, да, трошки стало більше молоді, але це спрацювало на користь опозиції. Але економічна ситуація не стала краще. Я думаю, минулого року все ж таки значна частина виборців, оскільки Ердоган сильний лідер, оце треба визнавати, він потужний, сильний лідер. Тому вони вирішили, ну, давайте не міняти владу на найвищому рівні, хай Ердоган залишається, а от владу на інших рівнях вже треба міняти. І от на місцевому рівні це проявилося. В принципі, на місцевому рівні в великих містах, от якраз десь зосереджена більша частина
сучасного середнього класу Туреччини. От там опозиція мала перевагу, вона це підтвердила і збільшила цей розрив. І це стосується і Стамбула, і Анкари, і Ізміра, Анталії, до речі. Тому це тенденція. Я думаю, ця тенденція буде набирати обертів, через певний час вона посилиться. Просто в чому була завжди проблема опозиції? Турецька опозиція, в тому, що у неї не було яскраво популярного лідера. От на минулих виборах нібито знайшли людину, але, можливо, для молоді він був все ж таки не дуже такий свій. І, можливо, був занадто політичний. А от я не виключаю, що на наступних виборах, як свого часу це Ердоган зробив, на посаду президента Туреччини може претендувати нинішній мер Стамбула, якраз представник Кемалійської партії. І от Ердоган теж починав політичну кар'єру з посади меру Стамбула. Так, так. Так що подивимось. Пане Володимире, мусимо перерватися на таку новину. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію з 25 років. На сайті Верховної Ради закон повернуто із підписом від президента України. Так написано, Рада проголосувала за нього ще минулого року. Як ви прокоментуєте, що нарешті маємо тепер і такі зміни? Ну, насправді, я думаю, що це необхідне і вимушене рішення. Це відображення нинішніх реалій. Президент намагався шукати баланс. Він до останнього не хотів чіпати молодь, але ситуація на фронті, необхідність оновлення війська, необхідність того, щоб в армії було більше молоді. Тому що зараз основний тягар військової служби беруть на себе люди середнього покоління, 40-літні. Ну, до речі, покоління Зеленського. Але там в бізнесі, в економіці, ну це розквіт сил. На фронті трошки важкувато. Все ж таки, особливо кому вже за 40, там 45 чи 50 років, ну фізично це важкувато. Навантаження достатньо велике. І тому потрібно, щоб і молодь теж додала ваги, енергії, сили саме молодості. Да, я розумію, це важко, непросто, але інакшого виходу я не бачу. Зокрема, і тому, що у росіян зараз перевага в чисельності війська, відчутна перевага. Росіяни намагаються наступати, перехопити стратегічну ініціативу, а є ще ризик того, що вони можуть оголосити масову мобілізацію. Тому я думаю, що да, і так тягнули з цим законопроектом. За правилами президент мав підписати цей закон ще минулого року. Він тягнув час, я думаю, він не хотів, скажімо так, ну, чіпати цю вікову групу. Він розумів, що ну, не всі з розумінням сприймуть це. Для матерів ну, це болісно, коли от їх дитина, молодий чоловік може піти на фронт, ризикувати своїм життям, але зараз такий час, коли, на превеликий жаль, воювати мають всі, зокрема і молодь. Зараз не та ситуація, коли можна робити виключення. Так що це вимушене, але неминуче рішення. Але знаєте, я ось навіть по своїй стрічці у Фейсбуці, хоча у мене доволі патріотично налаштовані загалом друзі, і це багато людей з громадських організацій, тим не менше мені вже починають з'являтися якісь такі, знаєте, картинки, які ось це поширюють про те, що, мовляв, там не дуже хочуть люди йти в армію, тобто суспільні настрої цьому не сприяють. Хоча ми усі розуміємо прекрасно цю необхідність. От як тепер буде, яка буде реакція суспільна на те, що прийняли цей закон? Так. Дивіться, ну, якою б вона не була, у нас інакшого виходу немає. От дивіться, я останнім часом чую там з різних приводів питання, таке, на мій погляд, дуже дивно, про справедливість мобілізації. Що, мовляв, от там мобілізують людей бідних, а не мобілізують людей багатих, і нібито депутати хотіли те ж саме зробити там податок, який би дав можливість людям, які високі доходи мають, не йти в армію. На сьогодні, до речі, ситуація така, що представників середнього класу в армії більше, ніж їх чисельність частка в соціальній структурі країни. Вони пішли першими, добровольцями пішли в армію. Саме в основному представники середнього класу. І тому зараз потрібні, я думаю, що тут не має бути виключень. В тому числі за віковою ознакою.
Розумієте, що значить популярна чи непопулярна, хочуть чи не хочуть? На кону життя країни. Ми вистоїмо чи ні? Якщо люди не хочуть, я розумію. Багатьом, знаєте, от, до речі, і це певною мірою стосується молоді. Я вважаю, це несправедливо. Коли їх батьки воюють, ну, можливо, не їх особисто, а в цілому, а вони ні. Я дивлюсь, як розслабляється молодь в Києві. І в той же час люди гинуть на фронті. От я цього не розумію. Я вважаю, саме це несправедливо. Коли люди здорові, повні сили, вони не воюють, не захищають свою країну. Да. А їх батьки, люди старші, їх захищають. Тут є величезна несправедливість. От саме в цьому. От про цей аспект несправедливості чомусь мало говорять. Тому давайте вирішувати. Або ми маємо захищати свою країну, в тому числі і молодь. Або давайте здаватися на милість Росії. От хай люди вирішують. От так треба ставити питання. А не тому, популярна чи непопулярна. Занадто розслабились представники, деякі люди в соціальних мережах. Їм хочеться, як і раніше, да, гуляти, співати в караоке, ходити в ресторани і так далі, там гуляти з дівчатами. Да. Але давайте не забувати, війна йде. І завтра ворог може наблизитись до Харкова, до Дніпра, до Запоріжжя і навіть до Києва. Тому, як і в 22-му році, всім треба схаменутися і зрозуміти, війна не тільки не закінчилась, війна може загостритись, і ворог зараз хоче ескалувати війну. І зараз ворог може бути знов під Києвом. Тому треба захищати державу, в тому числі і молодим людям. А знаєте, про популярність? Ось я хочу вам трішки розтлумачити, ви на цьому акцентуєте. Я чому кажу про непопулярне? В тому сенсі, що починають поширювати якісь зображення із тим, що, мовляв, прості люди будуть воювати, а ті, хто має гроші, і ті, хто має якусь публічну відомість, ті не будуть своїх дітей відправляти. В такому плані. Ось такий меседж зараз поширюють дуже активно. Чи достатньо ми популяризуємо взагалі це? Я розумію, да. Але, ну, безумовно, у тих, у кого є гроші, можуть відкупатися, да, на превеликий жаль, да. Тут корупційні механізми можуть працювати. Да, я думаю, що цей закид про те, що є відомі люди, у яких є діти, які можуть бути військовозобов'язаними, да, що вони можуть уникати, да. І тому зараз і Петро Олексійович Порошенко, у якого є сини, які б могли воювати, і багатьом іншим політикам було б варто продемонструвати, що вони справжні патріоти, і що їх діти не ховаються від мобілізації. Оце б подолало цю тезу. Я думаю, що і жінкам, навіть, ну, підліткового віку, зараз треба теж продемонструвати. Як це було і в часи Першої, і Другої світової війни, що зараз така ситуація, що треба допомагати фронту, да, і не тільки там донатити. У нас це от популярно. Да, я роблю донати, да, от я нібито таким чином я демонструю, що я підтримую. Да. Але підтримувати в різний спосіб треба. Да. Зокрема, да, там, я не знаю, піти в шпиталі допомагати безпосередньо, напряму. Гроші, да, це важливо. І тому я вже сказав, що я не зовсім підтримую цю тезу, що воюють тільки бідні. Статистика це не підтверджує. Угу. Серед добровольців було більше представників середнього класу. І, до речі, чимало було багатих людей. Людей з банківського сектору, там різних людей, не бідних. Не бідних людей в армії, особливо перша хвиля, хвиля добровольців, була набагато більше, ніж їх частка в суспільстві. Це спростовує цю тезу. Але, да, останній рік-півтора, да, можливо, ті, у кого є гроші, намагаються відкупатися. Але питання не в цьому. Оця теза про несправедливість і так далі, це ж намагання скинути з себе відповідальність. Мовляв, це не я не хочу воювати, захищати країну, це от така держава. Да, вона несправедливо робить мобілізацію. Ні. Мобілізація має торкатися всіх. І багатих, і бідних. І держави, до речі, керівники держави мають про це пам'ятати. Між іншим, можу сказати, що деякі, не скажу, що там багато їх було, але деякі депутати без реклами, без особливого галасу,
але воювали на фронті і воюють деякі, так от поєднуючи там Роман Костенко, наприклад, да. Але там є Роман Лозінський, да, який воював рік, сам пішов, рядовим пішов на фронт. І да, це можливо не більшість, але це теж демонстрація того, що от це особистий вибір людини. І тому тут не треба узагальнювати. Да, і ті, хто кажуть, що да, от це неправильно робиться, це вони просто себе намагаються скинути відповідальність. Це однозначно, пане Володимире. Будемо сподіватися, що таких прикладів, які ви називаєтесь, от із депутатами, буде ставати більше, щоб взагалі оця теза. Дивіться, вона можна, я скажу, депутати. Щоб у нас Верховна Рада працювала, депутати мають, щоб були, був бюджет ухвалений. Така система, це машина, законодавча машина. Тому да, депутати можуть поєднувати, але вони мають, коли треба, приїхати, проголосувати, зробити свій вибір. Да. Інакше у нас державна машина не буде працювати. Точно також частина людей має залишитись в тилу, але мають працювати. А поки у нас ситуація така, що значна частина людей, сотні тисяч, якщо не декілька мільйонів, які багато голосують да, щодо несправедливості мобілізації, але в той же час працюють в тіньовому секторі і податків не платять, і в армію не йдуть. Оце однозначно, я вважаю, пане Володимире, підтримую вас у тому, що тих тезах, які ви висловлюєте. Попри те, мені здається, можливо, вихід саме в тому, щоб публічно йти в армію тих самих депутатів, оголошувати про це, тому що не публічно це добре, але якщо це робиться публічно, це показує усім іншим приклад і доводить оце це неправдивість так, цієї зараз... тези. Але зараз нам потрібно не тільки депутати, не тільки поліцейські. Не тільки, не тільки. Це не вирішить проблем. Сотні тисяч людей, на жаль, якби там кому не хотілося, але зараз ситуація така, що треба захищати країну, і армію треба посилювати, і це має стосуватися всіх соціальних верств. На цьому і будемо з вами завершувати цього разу. Починали із місцевих виборів в Туреччині. Так склалося, що обговорюємо і новий законопроєкт ухвалений. Дуже дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову на зв'язку із нашою студією. Спасибі вам, пане Володимире.